1 червня у Вищій духовній семінарії в Брюховичах відбулася конгрегація духовенства Львівської архідіецезії. На зустріч з отцем митрополитом прибули священики та монашество з усіх парафій. Ця зустріч була поєднана з 9-м архідіецезійним з'їздом літургійної служби. Реферат лекцію на початок зустрічі відчитав отець Станіслав Фірут, відповідальний за перегринацію статуї Фатімської Богородиці в Україні. Отець розповів про свою діяльність і ще раз наголосив на актуальності Фатімського послання, котре закликає людство до покаяння за гріхи та до невпинної молитви. Євхаристію очолив митрополит Мячеслав Мокшицький, якому співслужив єпископ Мар'ян Бучик, єпископ-номінант Едвард Кава та генеральний вікарій отець Юзеф Павлічик. На завершення літургії всі присутні відспівали гімн «Боже Великий Єдиний». Завершилась конгрегація обговоренням поточних справ та стану парафіяльного життя нашої дієцезії.